друга едукація в нас на каналі. Мультістрада. Погодьтесь, під мій зріст він куди більш доречний. І до того ж, 5% знижки на все. Хоча ще наче й не кінець сезону. Отже, друзі, коротше кажучи, ми продовжуємо вкатуватися в мототему. Навіщо потрібен байк? Щоб на роботу їздити? Так. Чому ти не можеш отримувати задоволення, коли їдеш на роботу? Бо я їду на роботу, Серега. Слухай, взагалі, оця історія про міждяддя. Ну, ти ж порушуєш правила, правильно чи ні? Скажімо так, головний плюс мотоцикла, коли ти в заторі їдеш у міжрядді. Раунд. Пішли на мене на мультистраду. Ти ж розумієш, що екстрене гальмування на автівці і на мотоциклі – це два різні екстрене гальмування. Мультистрада – це перший мотоцикл з усіх двоколісних, який вийшов за межі 10 хвилин пройдення цього етапу. Це типу Нюрбургринг для автомобілів. Тут однозначно між коліс краще нічого не пропускати, я думаю. Ні, ну у версії PicePeak так. Йшла третя доба нашого перебування в салоні Ducati. Це дуже грубо і максимально безпардонно. Тобто приблизно. Фу, як грубо. Приблизно просто за рахунок підвізки ми їх... Він образився, ти бачиш? Ні-ні-ні. Слухай, мультистрада – це ж найбільший байк Ducati, правильно? Саме так. Це туристична ендура. Але вони бувають дуже різними. І вони можуть один від одного досить потужно відрізнятися. Наприклад, як Volkswagen Golf від Volkswagen Crafter. В плані Golf від Crafter? Так, вони бувають дуже різними. Я пропоную зараз це вивчити. Пішли розбиратись з цим італійцем. Дмитро. Мої вітання. Дмитро, привіт. Мої вітання. О, у вас ремонтик, дуже цікаво. І дуже багато мотоциклів. Покажеш там? Так, а що змінилося? Супер, без проблем. Пройдемося по кожному. Ви реально ремонт зробили? Так, звісно, повністю. Супер. Ну, ходімо, почнемо. Ну, це вже знайомо мені. Самий спортивний, самий туристичний. Так. І байків стало більше реально, да? Ви так. Завезли якийсь, бо тут мультистрад? Майже там... весь модельний ряд у нас присутній, у всіх комплектаціях. Гіпермотор бачу. Так, новинка, ніколи у нас не було, такої версії RVE. Досить красива розкраска, такий хуліганський байк. Але давай почнемо спочатку. Давайте. Тому що там стоїть мій улюблений Desert X. Desert X, мій улюблений, як його справи? Чи продається, чи не продається, чи є прихильники у нього, чи ні? З'явилися прихильники, буквально на днях вже клієнт вніс перший завдаток. Шикарна ціна була на мотоцикл. Ми зараз привеземо ще новинки. Нова версія, оновлена комплектація Discovery, Rally з більш потужними підвізками для справжніх змагань. Ну це супер, супер. Тобто вже в Україні є офіційні Desert X, люди катають, так? Так, так. Супер. Що це за монстряка? Це взагалі Number Edition комплектація Street Fighter. Street Fighter. SP-версія, об'єм двигуна 1103, V4, Desmosedici Stradale, 208 кінських сил. Багато незрозумілих слів. Давайте по-іншому. По-іншому. Тобто дуже наворочений двигун. Я бачу неймовірно крутяцьку підвізку. Це Йолінс, так? Так, Йолінс Smart V0, топова підвісочка. А це вінглети карбонові. Це вінглети, які притискають передню частину мотоцикла і на високих швидкостях, якщо не помиляюсь, можуть зробити до 40 кілограм. Так, так, звісно. 40 кілограм. 40 кілограм навантаження на передню вісь. На 200 близько 20 кілограм вже дає навантаження. Повністю карбоновий, єдиний мотоцикл в салоні з сухим щепленням, дуже харизматичний звук у нього. Це як відро з болтами він так. Можна так сказати, да. Але це круто, це хардкорно, це спортивна тема, дає більше потужності на заднє колесо, менші втрати. Менші втрати на трансмісію, але так. Зазвичай встановлюють щось таке прозоре для того, щоб було видно цей механізм. Я думаю, клієнт в майбутньому поставить, варіанти є різні, титанові, карбонові, відкрите повністю щеплення буде і... Буде круто. Колеса карбонові також у нього повністю. А вартість? 38-300 євро. Це найдорожче, да, тут? Так, 38. Так, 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 так. У нього порядковий номер навіть мотоцикла є. Тобто ти розумієш, що я так думаю, що за 3 роки він буде коштувати БВшний дорожче, ніж був у салоні. Тому що такі варіанти траплялися з діявелями, з обмеженими версіями. Ну тут 599 номер. А скільки так. Їх всього? Це Number Edition, це не Limited. Слеша немає, це кожна нумерація кожного мотоцикла. Але їх в цілому дуже мало випускається і продається. Ну, за таку вартість, я думаю, так. 1-2 мотоцикла в рік в цілому в країні. Тому не кожен день можна зустріти його десь але на вулицях. Але люди купують, тим не менш. Ну, так, цінителі знаходяться і він реально радує. Ти глянь, як вони зробили вихлоп, його взагалі не видно. А де вихлоп? Ось.
А. Ти бачиш, його не видно, він нічого не перекриває, у тебе маятник консольного типу, повністю видно колесо, нічого не заважає. Карбонове колесо. Так, карбонове колесо. 5 секунд знімається колесо без всяких реагування ланцюга і так далі, одною гайкою. Клац зняли, клац поставили і поїхали. Супер. Це просто супер. Да, окей, да, пішли да. Далі. Тут тепер цілий ряд діавелів. Це монстр. А, ні, блін. Це діавель. Це діавель, все діавель, все діавель. Діавель V4? 3400. Це в чорному кольорі, а в червоному це колір Дукаті, він буде дешевше на 300 євро, 30-100 коштувати. А скажи мені, будь ласка, пам'ятаєш, ми минулого разу було тут два діавеля, вони були повністю різні, був діавель. І X-діавель. І X-діавель, це з посадкою більше, як у круїзера, так? Попереднього року, він вже знятий з виробництва, ага. Там двигун тестострета був 1260, от. Інший мотоцикл, він на ремню, ноги вперед, тобто ага. Такий десь павер-крузер стиль, можна ага. Його так віднести. 100%. Це такий от класичний ростер по посадці, але з відчуттями маскула. 170 кінських сил, павер-лаунч-контроль, мотоцикл може колосальні характеристики дарувати на старті. А колосальні це які? Ну, менше 3 секунд. Вважається один з самих швидких мотоциклів. Менше у нього заднє колесо 240 і низький профіль. П'ятно контакта в нього буде більше, ніж любого спортбайка, який ви знайдете. Mm-hmm. Тобто він на старті прискорюється швидше, ніж за 3 секунди. Мені вже здоров'я не дозволяє. 3,6 у нас останнім часом був якийсь, не пам'ятаю, спорткар, якщо навіть не твоя червона Тесла, яка була на розіграші. Мені вже складно, тобто у мене є невеличке запаморочення. Тому то і ось у нас герой минулого випуску Ducati Monster. Так, так. Як у нього справи? Шикарно. Продається. Продається класний мотоцикл за хороші кошти з хорошими показниками технічними. Так, Авіатор Грей, SP-версія, потім іде Street Fighter V2, також новинка, її не було на салоні. Це слідуючий, скажімо, варіант в Naked класі. 155 кінських сил. Street Fighter V4, це версія S на Йолінці, подібна як SP, ми говорили. 29200 євро коштує, 208 кінських сил. А наскільки він споріднений з Панігаля? Що у нього є спільного з Панігаля? На мою думку, 95% спільних всіх елементів з Панігаля. Тобто вони змінили по факту саму посадку райдера, тобто підніжки, руль, звісно, щоб це було більш агресивніше, більш контрольованіше. Панігалі на кліпонах? На кліпонах, так, звісно. І підніжки ще більш вище, щоб сидіти, ну, скажімо, максимально по рейс-форматі для трека. Але у Street Fighter потужності чуть-чуть менше, але вони збільшили ньютони, коли вона видається. Тобто це раніше потужність буде видаватися. Тобто до 200 він буде динамічніший, якщо так взяти по сухим цифрам. Плюс у нього маятник довший чуть-чуть, ніж в Панігаля. Тобто мотоцикл по факту без проблем їде 300, тобто ми там не прибільшую цю цифру. Якщо не здує. Якщо не здує, так, звісно. Але сам мотоцикл дуже стабільний на цій швидкості. Я бачу, ця версія з вінглетами, ця без, я розумію, це на Йолінсі, це на... Це V2 Street Fighter, тут двигун повністю інший. Це V2 Street Fighter, тобто тут тестострета стоїть? Ні. Ні? Тут спортивний двигун об'ємом 955 суперкватро. Це, по факту, останній, який в Ducati є з максимально чистими спортивним корінням мотоцикл. Який от L-Twin класичний, який колись випускався, який колись брав участь в змаганнях. Зараз залишилася Панігаля V2 з таким двигуном. І на базі цього двигуна, на базі цього мотоцикла Панігаля V2, построєний Street Fighter V2, також відсотків 95, що це дуже однакові мотоцикли. Відрізняється тільки самим фарою, да, своїм, скажімо, переднім фейсліфтом, скажімо, да, ось. І відрізняється, звісно, що рулем, більш адекватніша посадка. Що тут стоять демпфери. На S-версії V4 це електронний Йолінс демпфер. Ну, це топ, це краще, що можна придбати в цілому в мотосвіті за свої кошти. Стілема, все круто. Стілема, а тут стілема чи ні? Ні. Це звичайний бренд. Звичайний, так. Але радіальні. Так, звісно, так. Угу. Я зрозумів, окей. Ви закінчили? Ну, просто хотів спитати. Це ж ви з ремонтом зробили? Не було ж цих панелей? Не було, так. Я просто дивлюсь, це скло? Скло, типу, чисто скло, прям так, прямо на скло, принт. А ви саме, враховуючи українську, самі робили? Так, в Україні, в Києві робили. Ну так нормально заморочились, насправді. Заморочились, моделювали повністю з директором, якось прониклися цією темою, отримали тут, максимум задоволення. Кожна модель, там історія. Історія, якась. Максимально передаємо дух історії, Ducati, моделей.
Чесно, виглядає смачно, дуже смачно. Ні. Ну, воно реально прикольне, тому що додому можна було теж таке щось, знаєш, вліпити. Ага, ага. Мені на склі взагалі дуже подобаються ці якісь малюнки. Я собі навіть колись робив сам, я побачив в каталозі, коли ми ще літали в той класний час, пам'ятаєш його? Всякі тести. Я побачив в Люфтанзі, в цьому каталозі, карта на склі, ну, під склом і з підсвіткою. Ну, я думаю, я що, лох, 350 євро. Ну і поїхав сам, замовив собі скло, замовив собі, намалював карту, скачав і трохи обробив. Ну, під за стилем дуже схоже. Насправді, я може навіть фотку зараз ставлю, але не доробив, тому що ну, вперся в те, що ти не можеш повісити її просто на стіну. Ну, тобто, треба приклеювати металевий лист, на нього треба якісь там кріплення. Ну, коротше, але мені вийшло ну там, типу, 1200 гривень. Ну, це не 350 євро, це вже точно. Ну, типу, зекономив, але не доробив. Ну, ми кріпили на такі от елементи монтажу, бачите? Ні, так, да, але це треба перед тим, як його закалювати, треба його спочатку просирувати. Ну, хороше, то така вже але історія. Але класно, що інформативно дуже. Все можна подивитися, проаналізувати, прикольно. Ось, наприклад, мультистрада, еволюція. 1000DS – це перша. Так, це який? А він з 2003 року все робив. Вони, виробляються більше 20 років. 2003 року вони запропонували. Так, я б сказав, це молодий мотоцикл чи ні? Мультистрада? Ну, для Дукаті це не молодий. Так в цілому... Розумієш, саме туристичний ендуро – це такий клас, він спочатку був популярний. Потім на деякому проміжку часу деякі виробники почали від нього трохи відмовлятися. А чого? Потім знову почали його пропонувати. І зараз це робиться найбільш потужно. Тому що, ну дивись, наприклад, у Хонди був такий час, була Африка Твін 750. Потім вони в 2000 році перестали її виробляти. І взагалі була велика пауза. Вони виробляли Варадеро, вони виробляли Кростурер. А потім 1200. Вони схаменулися наприкінці 2010-х років і зробили знову Африка Твіни. Така ж сама історія теж була у деяких виробників. Але мені здається, що це найзручніший мод, який, в принципі, може існувати, чи ні? Ну, для подорожей. Для подорожей – так. Для подорожей... Ну, навіщо потрібен байк? Щоб на роботу їздити? Так. Ну, дивись, щоб отримувати задоволення, я розумію. І так. Щоб подорожувати, я на теж роботу розумію. Їздити. Багато людей їздять на роботу. Ти не уявляєш, наприклад, от поки у нас на тесті були різні мотоцикли, там, протягом 3 днів, ти не уявляєш, скільки можна заощадити часу по Києву, якщо ти їздиш на мотоциклі. Вдвічі швидше. Вдвічі. І чому саме ти не можеш отримувати задоволення, коли їдеш на роботу? По Києву. Якщо у тебе буде стрітфайтер... Бо я їду на роботу, Серега. Чуєш? Якщо ти собі стрітфайтер візьмеш, ти будеш в шоці, наскільки зручно на ньому по місту. Серйозно? Так. Да. Ну і от мультистрада... А, ні, ще скремблери. Ні, у нас ще є скремблери. Так. Це найбільш привабливий байк, ну, як на мене. Він такий ретро, це вся історія. Неокласичний, ретро-футуристичний, на спецованих колесах чорного кольору спиці. Тільки ви б його зробили X1.5, і було б ідеально. Це, до речі, така ж сама історія, як і з туристичними ендуро. Вони буквально там років 7-8 всі виробники теж схаменулися і почали виробляти саме неокласичні версії. Всі. Тому що досить популярна тема. І Кавасакі, і Ямаха, і Дукаті, і всі виробляють щось подібне. Ну, мені здається, це логічно доволі. Ну, мені особисто. Тому що, ну, якщо ти там колись і хотів свій мотоцикл, то це було колись в дитинстві, і ти бачив його таким. А тепер ти виріс, пройшло там 30 заробив років, гроші, заробив гроші, і ти, в принципі, можеш собі дозволити, ну, гіпотетично. Ну, і ти приходиш за ним, а бачиш щось таке сучасне, ну, там, типу, і ти такий, ну, блін, ну, так, звісно, але не те. Ну, у кожного свій погляд впевнений на це. Але мені от така реалізація історія. Старої мрії. Да. Ну, та. Стиль heritage. Так те ж саме і в автомобільному світі зараз. Всі ж там потрохи повертаються до того, щоб ну, реінкарновувати оці старі моделі. Починають зі старих назв, але вони все одно прийдуть до того, що будуть робити там дизайн в стилі там Ioniq 5, оце таке щось. Ні, а він повітряний? Так, повітряно-масляне охолодження. Я бачу, смасляний знаходиться радіатор. Знаходиться маленький масляний радіатор, так. Ага, прикольно. Досить прикольно. Старий по конструктиву двигун, однорозпередвальний, 2 клапани на циліндр. Це дуже-дуже олдскульно, надійно, просто. Але тим часом є трекшн-контроль. Він однорозпередвальний, розпередвал внизу, так знаходиться? Ні, зверху. Розпередвал зверху. 2 клапани, все. А, по одному розпередвалу на циліндр. Так. По одному? Так, ага, все, зрозумію. Тому взагалі один. Так, і по 2 клапани на один циліндр. Угу.
Супер. Але він технологічний. Є всі системи безпеки, трекшн, АБС, наклони, режими потужності навіть налаштовуються. І квікшіфтер навіть є. І квікшіфтер є. Так, на що такому... по вартості? Це сама дорога версія, скажімо, така. От вона максимально візуально навіть дорога, там перформанс поворотнички, дзеркала, перформанс. От вона коштує 14600 євро. Угу. Але стартує скремблер, якщо там акційний, то взагалі дуже дешево, а його вартість серійна 13200 євро. 13200. Да, це об'єм який? 803. А 1100 скільки буде коштувати? 1100, на жаль, зняти з виробництва. Їх вже більше не буде випускати. В нас останній, єдиний залишився в салоні. Хороша знижка. Це мотоцикл, скажімо так, в майбутньому буде для колекціонерів. З хорошим смаком. Так, стоп. І на кожний мотоцикл вже ж буде от ті ціни, які ми озвучували, ще мінус 5%, правильно? На мультистради, на всю серію мультистрад з завтрашнього дня будуть знижка 5%. Ну, для вас це вже тиждень, як прийшов. Знижки. Так, знижка вже діє. 5% на мультистрада. Так, на всі мультистради. На всі мультистради. Тобто на скремблер не буде. Але у нас досить великий вибір мультистрад. Досить великий. Давай тоді до них і перейдемо. Ну, ми заради них і приїхали. Так, так, але ще декілька слів про гіпермотор. Я бачу, що ви все ж таки душа рветься, замітили з першого погляду. Це зло. Це просто зло, суцільне зло. Так. А що зло? Він що, типу якийсь... Ну дивися, чому суцільне зло? Ну виглядає він дивно, об'єктивно, але... Дивися, колись у нас з'явився такий вид спорту, саме мотоспорту, там де... Як тобі сказати, коли вирішили поєднатися в одному двобії кільцевики, які ганяють на суперспортах, і люди, які ганяють на мотокросі, розумієш, на кросових мотоциклах. Це... І для них зробили так, таку категорію, яка має назву супермото. Тобто береться майже кросовий мотоцикл, на нього встановлюється слікова гума, і у тебе, і ти можеш там з гумою вирішувати різноманітні моменти, тому що, наприклад, час траси у тебе йде по асфальту, а потім багнюка, а потім ще щось. І ось таке намішане. І ось саме, типа, нашталт цієї теми, ось існує така модель. Тобто на ньому зазвичай нормальні райдери їздять суто на задньому колесі. А гальмують на чому? За рахунок рами якоїсь особливої? Чи... Він легкий, він дуже потужний. У нього має бути енергоємна підвіска. І я так бачу, що двигун трохи більше за вісь, за центральну вісь, правильно? Ну, якщо отак от провести центр мотоцикла між осями, то за, двигун тут. Але двигун – це дуже потужний, це тестостерепта. Це ні, такий про самий... те, що можна там вільні робити. Так, так, дивіться. В цілому, Денис сказав все ідеально, все правильно. Оця ідеологія, цей характер мотоцикла диктує його посадка. Коли у вас тут максимум є відстані, щоб ви власним тілом втручалися в керування мотоцикла. Ага. Тобто на стрітфайтері, на будь-якому там туристичному мотоциклі, от ви сіли, так і сидите. Ваша вага на 95% в одній точці знаходиться разом з вагою мотоцикла. І при гальмуванні, при динамічним там прискоренням, при якихось стантових моментах, там вілі, стопі, досить треба там здвигатися назад, щоб там скомпенсувати і спровокувати мотоцикл на ти чи інший, назвемо це трюк. А тут ти прикольно, затормозив, поїхав ти... вперед, бо воно таке пласке, да, але дав ви, газку назад. Ви змістилися вперед і ви правильно стали в стопі, не вдарюючись нічого там, скажімо, ні тазом, нічим. От, треба вілі, ви відтягнулися назад, ви... це мотоцикл для людей, для справжніх поціновичів, які можуть реалізувати цей мотоцикл. Mm-hmm. І він дає максимальний фановий ефект. Mm-hmm. Ніде інший мотоцикл цього не може. По факту стріт з таким двигуном 111 кінських сил – це немало. А з у інших підвісками... виробників теж таке щось подібне є? На жаль, зараз це, немає. Типу, ваша... Раніше було. Раніше було, випускали... Що, дивись, якщо взяти 701-шу Хускварну... Вони одноциліндрові. В Дукаті також є ні, одноциліндровий. Ні, ну, 701-ша Хаска, вона ж, в принципі, теж саме. Там є версія SM супермото. Так, одноциліндрова. Так. А тут два циліндра. Ні, я розумію. Ну, тут, звісно, тут потужності чимало. Пішли на мультистраду. Ну, все, ну там один циліндр. Про що там говорити? Ні, в Дукаті також новинка ж вийшла з одним циліндром. Вона у нас була представлена на салоні, зараз клієнт забрав. Це новий двигун, супер моно, по факту радіус поршня 116 мм. Це від дупу взагалі нічого не лишить. Я вам правду кажу, один в один в Камазі. 116? Так, один циліндр, 698. До цього був самий великий, ну, щоб ти розумів, золота середина, тобто коли мова йде про одноциліндровий двигун, типа максимум, що виробники могли зробити, це 650 кубіків, у Ямаха Тенера було 660, тому що занадто великий виходив в тебе поршень одноциліндровий.
його досить складно збалансувати, ну і там з ним багато різноманітних процесів відбувається. А тут же об'єм який у нас виходить? Ну, там об'єм чуть-чуть менше, ніж 698, але модель називається 698. А скільки об'єм? 653. А, все, не перебили вони Ямаху. Все, але вони перебили потужністю 85 кінських сил. І... З одного циліндра? І сама головна фішка, що цей циліндр, порівняно з усіма конкурентами, ми не будемо їх називати, ви самі їх перед цим озвучили, цей циліндр крутиться просто свише 10 тисяч обертів, а всі конкуренти до 8 розкручуються. Ну він короткоходний? Короткоходний. Короткоходний. Тому сам поршень великий, з низькою юбкою, і тому це дуже колосальні нагрузки витримує сам двигун. Там у нього десмодромний привід клапанів. Про нього ми ще сьогодні поспілкуємось. Якщо буде цікаво, залюбки. Добре. Дуже добре. Цікавий мотоцикл. Тобі без пружинок, так? Да? Ага, ага. Так. Ти в курсі, я бачу. Ні, я не в курсі, ти мені розповідав. Пішли до мультистради. Так. Так, це найпростіший, правильно? Це мультистрада V2. Це інша концепція, це не V4. Ну, він тобто... простіше виглядає за всіх, хто... Це, дивись, якщо подивитися ось на цей байк і на цей, незважаючи на те, що вони дуже схожі, технічно це взагалі різні мотоцикли, починаючи від двигуна, рами, гальмівної системи і таке інше. Наприклад, Ваня, якщо... А що тоді мультистрада і те? Дивись, якщо що, мене, може, Діма трохи буде виправляти. Пташина клітка, правильно? Це ж фішка Дукаті, те, що вони робили раму, пташина клітка. Вона, типу, дуже міцна. Так, дуже... але воно... Типу формат, як і фронт фрейма, тому що все ж таки не тільки як вона несуча конструкція, а і двигун. Якщо ви і бачите, двигун, кріпиться і двигун, тут взагалі нічого немає. От, тобто двигун несуча конструкція, потім підрамник між собою з'єднується. Тобто така скомбінована досить, ну і по-новітньому це все зроблено. Але отут уже немає. Тут вони тут вперше зробили алюмінієвий монокок. Тобто тут частина рами, це... Такий монокок, який зроблений з алюмінію, він дуже жорсткий, легкий. І всередину напихано все. Да, і це, типа, знаєш, як то було, коли Ducati відмовилися від своєї, типа, стандартної теми, вони дуже хвилювалися, щоб справжні прихильники не закидали їх цими капелюхами, що вони це зробили. Але кажуть, що вийшло дуже-дуже круто. Ось це класика, фактично, те, що було з 2003 року. Ні. Ні? Дивіться, якщо так брати... Це за мотоцикл конструкцію. По конструкції максимально приближений до попередньої версії цього мотоцикла. Це був Мультистрада 1200 і Мультистрада 1260. Да. От. Тобто дизайн, всі, скажімо, елементи для справжніх поціновувачів, вони тут всі збережені. По оптиці, по концепції рами, по концепції двигуна L-Twin водяного охолодження Тестострет. Там двигун такий, як на гіпермоторді, на монстрі, от, на DZX такий самий двигун. 113 кінських сил. Шикарно їде, електронно-адаптивна підвіска, підігрів рукояток, все, що потрібно для туризму. І цей мотоцикл в стартовій ціні починається з 18-200 євро. 18-200 євро мінус 5%, правильно? Правильно. Мінус 5%. Так, це версія чуть-чуть дорожча, це версія топова в цьому форматі, це версія тревел називається. Вартість цього входить центральна підніжка, підігрів рукояток, електронно-адаптивна підвіска, LED-оптика, безключовий доступ. І він коштує 21 900 євро. 18 гривнях, 957 тисяч гривень, так. Тобто, да, але реально 900 тисяч гривень. І два кофра в колір мотоцикла також йдуть. 900 тисяч гривень, фактично. 900 тисяч гривень – максимально вже туристичний мотоцикл, який закриє всі задачі для туризму. І ще туризму. Два кофра. Ще два кофра в колір мотоцикла. Це все вартість входить. Версія тревел називається, топова. Але це вже взагалі інший байк з технічної точки зору. Взагалі інший. По-перше, інша еволюція. Так, інша еволюція, починаючи від двигуна і рами, те, що я казав, і, якщо я не помиляюсь, навіть гальмівною системою. Тут радіальний Brembo, звичайно, Brembo, а стілема, так? Все вірно. Топова стілема. І, до речі, я хотів з тобою поспілкуватися з приводу саме десмодромних клапанів. Скажи, будь ласка... І я хотів з тобою поспілкуватися з приводу десмодромних клапанів. Чи не такий страшний, як його малюють, цього вовка? Ну так, вони ж цю тему почали юзати з 50-х років, якщо я не помиляюсь, саме завдяки спорту. За рахунок того, що їм потрібно було, щоб двигуни оберталися понад 10 тисяч обертів на хвилину, і для того, щоб клапан не зависав, не було пружини, вони зробили цю систему. Але питання, навіщо це використовувати, наприклад, на туристичному індуру, якщо йому не потрібні такі шалені оберти, наприклад.
Дивіться, ця система, це фішка Дукаті була завжди, і яка дозволяла реалізувати більшу потужність, ніж своїх конкурентів з таким двигуном, з такими L-твінами. Він все рівно буде більше крутитися. Ми попередньо згадували таку кумедну дискусію на рахунок одноциліндрового двигуна, да? Тобто, що було реалізовано конкурентів, який вважався один з кращих двигунів одноциліндрових. Як реалізувала це Дукаті? Вони все ж таки залишили десмодромний привід, щоб збільшити оберти. Ця сама концепція, коли будемо я буду розповідати вам про V4 двигун, десмоседвічі, гран-турізмо, немає десмодромного, а Панігалі в стрітфайтері і ще в новій мультістраді РС, вони все ж таки вернулися до десмодромного приводу клапанів, і двигуни крутяться на, ну там, в залежності від моделі, на 1,5-2 тисячі обертів більше. 2 тисячі обертів для двигуна, напевне, звичайним там клапанним ГРМом, якого йдуть пружини, це може бути фатально вже. А для Дукаті в цілому по історії двигуни, як вони заявляли, можуть до 20 тисяч крутитися. Тобто вони цю тему почали чого? Тому що раніше неможливо було зробити такими якісними запчастини. Тобто і пружини були трохи іншої якості, і самі клапани були не такими легкими, і таке інше. Тоді вони цю проблему вирішили. Але зараз, коли вже технології трохи інші, і можна зробити все це, ну принаймні так роблять інші виробники, тому що, наприклад, на спортбайках, які є від інших виробників, які можуть крутитися там до 16 тисяч обертів, там же ж немає. Немає десь. Ні один літровий спортбайк, який ви мені зараз назвете, серійного виробництва, не буде крутитися більше, ніж Panigale V4R. Ні, тут я не хочу спорити. Тому концепція того, що Ducati може виготовити дуже потужні двигуни з невеликим об'ємом, ну, як я тільки ще назвав V4R, двигун 998 кубічних сантиметрів, який розкручується понад 16,5 тисяч обертів, і це просто обмеження, яке не, ну, скажімо, більш по регламенту зроблено, а не обмеження по самому специфікації двигуна, який не витримає ці нагрузки. От, можливо, я помиляюся, але такі характеристики по таким обертам японські виробники робили 600-ки, не літри. Літри крутилися до 14 тисяч, це був потолок. Кого цікавить, можна подивитися змагання, скажімо, Супербайк, MotoGP, де ця тема була така досить провокативна, да, і там були обмеження для Ducati в першу чергу, щоб вони обмежили свої двигуни, щоб дати шанс іншим виробникам змагатися на однакових умовах. Ну, для спорту це зрозуміло, так? Але ще, ви не пропускаєте щось основне? Ну, типу, Дивися, обслуговування і вартість, до чого ми приходимо? Річ у тому, що якщо в тебе десмодромний привід клапанів, досить складно його обслуговувати. Тобто це прямий привід. Тобто там на розподільчому валі є два кулачка. Один класичний, який відчиняє. Немає. Вони там є, але вони в іншому місці стоять, і вони трохи іншу роль виконують. Типа маленький кулачок відчиняє клапан, опускає, механічний, а інший великий такий кулак, він зачиняє. Тобто взагалі пружина там ні на що не впливає. Правильно? І тоді, якщо у тебе високі оберти, клапан встигає закриватися. Ну, тому що він вчасно. Постійно на прямому так, приводі. Тому що примусово закривати. І так робить тільки Ducati. Так, зараз, наскільки я розумію, на стандартних мотиках робить тільки Ducati, але в спорті хто знає, що там відбувається? Швидкість на 1 тисячі обертів клапана відкривання і закривання, швидкість, ну, назвемо там на 16,5 тисячах обертів. Один в один мікросекунди, нічим не відрізняється. Ну, в одну сторону що, толкає, в одну сторону витягує, примусово витягує. Так. Тому що прямий привід. Так. Приводиться це ремінями. Але ж потрібно регувати теплові зазори, як і на відкриваючому кулачки, так і на зачиняючому кулачки. Тобто там досить складна система регулювання теплових зазорів. І якщо ти це не зробиш, то це може руйнувати, наприклад, саму теплову шайбу, яка встановлена на клапані, що може призвести до фатальних наслідків по двигуну. Клапан може випасти, якщо це не робити. Як часто це робити треба? Дивіться, згоден з вами, але ця сама система на всіх звичайних двигунах, тільки там пружина, такі самі шайби стоять, і так само наслідки, скажімо, можуть бути фатальні. Єдина різниця, да, що тут йдуть гумові ремні, ну, там спеціального матеріалу, да, вони там ГРМ. ГРМ, так.
У мене є ще одне цікаве питання. Так, я хотів давай закінчимо зараз по дисмодрому, а потім про ГРМ. Я про те, що по складності і вартості деталей типу шайба, типу робота механіка кваліфікованого, да, вона близька до звичайного двигуна, звичайним ГРМом, який використовують всі інші. Які регламенти, яка регламенти, дивіться, колись, звісно, десь далеко було там в 90-х, 80-х, де там міфи повіялися в нашу сторону, і вони залишилися. Це там називали там 10 тисяч, потім 15 тисяч. Зараз усі двигуни з десмодромним приводом клапанів, регулювання 30 тисяч. Так, залишився один єдиний двигун, який ми попередньо згадували, це на скремблері, да, він більш примітивніший, олдскульніший, скажімо. Там 24 тисячі. 30 тисяч регулювання 30 тисяч клапанів. Я не хочу ніяких бренди ображати, але їхні топові ендуротуристи в комукласі Adventure форматі, там 20-30 тисяч так само клапана регулюється. Просто ніхто на це не звертає увагу, а всі акцентують увагу на щось старе, що було в Дукаті. 30 тисяч, що там, що тут. Там, окей, ланцюг ГРМ міняється. Дешевше? Я не думаю. Тут ремінь. Ну, щоб ви розуміли, ремінь на тестостретту коштує приблизно, можливо, я помиляюся, десь 1300 гривень. Ремінь на скремблер коштує до 1000 гривень. Ну, два ремня. Для власника Дукаті, який все ж таки захотів цю харизму, не так, як усіх, і, можливо, чуть-чуть круче. Різниця, ну, давайте скажемо, в 50 євро, 30 тисяч. Ні, ну, звісно. Це сам себе ображати, якщо вважати, що це так критично. Я бачив, що натяжіння ремня ГРМ, правильне натяжіння, здійснюється за допомогою камертону. Все вірно, все вірно. Камертону? Камертону, тобто він, ти бринькаєш ремень, він дає звук. І тільки сі. Ти що, оглох? Така оце... Що це за мібімоль? Це правда, і це такий, я не скажу нюанс, але це момент, на що потрібно зважати. Тобто, якщо у вас мотоцикл, ну я не знаю, десь так... Від дідусь залишився, дав в спадок. З пробігом 5 тисяч кілометрів ви розумієте, що там ГРМ потрібно шайби самі, клапани, зазор регулювати і дивитися, провіряти. Ну, я образно говорю, на 24 тисячах, але візьміть до уваги, що мотоцикл простояв вашого спадку 20 років, да, і вам потрібно перепровірити самі ремні. Тобто клапани зазори будуть ідеальні, тому що вони не зносилися. А ремінь, коли ви провірите, візуально, ну, будуть люди думати, що якщо я не бачу мікротріщини, значить це все в допусках для нашого, скажімо, такого менталітету, все це чудово. Але якщо ви провірите саму пружність гумового виробу, да, скажімо, ремня цього, то, можливо, буде не 100 дБ, а буде там допуски там 80 і на певних там, нагрузках. Там не дБ, там в герцах. Так. От. І ці всі моменти можуть спричинити там розрив самого ремня, який так само, якщо там, наприклад, ланцюг ГРМ звичайному мотоциклі рветься, такі ж самі наслідки, да? Там може все одне одного достати і подружитися. Отже, це у нас, скажімо так, версія, яка випускається, але це попередня модель, так? Скажімо так. Більше її не буде? Ні, ця модель випускається, це не попередня модель, але концепція збережена попередньої моделі. Двигун все ж таки тут не 1200, а 937 тестострета, як на монстрі, як на гіпермоторді. Тобто цей двигун, він є, він відносно не старий, він такий продуктивний. Я думаю, навряд чи Дукаті від нього в ближайший час відмовиться, тому що він, скажімо слово, в тренді залишається по всім еконормам і по своїм характеристикам технічним. Це просто... Туристичний мотоцикл середнього формату до літра, який кожен бренд робить, який, по факту, вам чесно скажу, задовольнить усі потреби людини для туризму. Він шикарно їде, рулиться, ну, топово. Тоді навіщо брати це? 113 і 170 кінських сил. Це інша еволюція. От, буде можливість Дениса проїхатися, я думаю, він зрозуміє, що може бути... інженерами реалізовано і відчуватися чуть інше, ніж всі інші мотоцикли в конкуренції. От чуть-чуть, але по-іншому. А вартість? Якщо там ми говоримо про 21900, і це, типу, адекватно, правильно ж, я так розумію, для входу? Дивіться. Ще мінус 5%. Так. Тут ми почали... Це вже нормальна комплектація. Типу, це топова комплектація. Топ. Отак. Цей мотоцикл V4, не S, а звичайний V4 з таким двигуном, так, там монокок, все і так далі, стартує від 23200. Це сама дешева комплектація, там не буде радарів, не буде електронно-адаптивної підвіски, але буде цей потужний двигун, якщо для когось хочеться щось
мінімально, але отримати типу максимальну подвигуну, це можна спробувати. Можна придбати цей мотоцикл без радара, але на електронній адаптивній підвіски, на стілемі, безключовий адаптивна доступ. Адаптивна підвіска – це означає, що вона може ставати жорсткою, комфортною, або може міняти свій кліренс, в тому числі? В тому числі міняти кліренс, тому що буде переднатяг пружини під різну вагу, і воно буде більше або менш просідати, скажімо. Плюс є система Easy Lift, тобто ви, коли під'їжджаєте до якоїсь перешкоди або до якогось незручного для вас моменту, коли ви хочете відчувати більш певніше мотоцикл, щоб він занижився, ви нікуди не заходите в меню, нічого вам не потрібно там відволікатися, ви просто на 2 секунди затискаєте клавіші, і мотоцикл автоматично, незважаючи на попереднє налаштування, присідає в мінімальний, скажімо, сам кліренс, да, і мінімальне положення по сидінні. Вам зручно, ви в такому режимі можете маневрувати до 120 кілометрів, відчуваєте, що вам не потрібно вже дуже низький мотоцикл, виїжджаєте на трасу, зажали кнопочку, змінили попередні налаштування, які у вас були заповнені, тобто не потрібно нічого там налаштовувати. Тобто все це буде в мотоциклі, скажімо, за вартість 26 900. За 26 900. Так. І ти думаєш, що оце є, ну, мінус 5%. Так. Знову ж таки, найбільш виправдана історія, коли ти хочеш все на V4 моторі. Але без радарів. Але радарів немає. Оце все є. Електронна підвіска, безключовий доступ, тобто всі системи там і навігації, і LED-оптика. Тобто все це є, а можемо так натиснути, і воно відкрилося. Ну, тут навіть кулер маленький є. Кулер? Ну так. Серйозно, для телефону кулер? Для телефону, щоб йому жарко не було. Слухай, тут USB — це просто підзарядочка, чи може є якийсь там CarPlay, Android Auto? Не CarPlay, в звичайному нашому розумінні, як ми це називаємо, але формат візуалізації буде такий, як CarPlay, тобто ви можете вивести повністю навігацію, і вам буде показуватись навігація з телефона, яку ви там попередньо в програмі Sajic собі налаштували. Тобто є своя USB, який застосований? Так, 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 так. А що це таке? А це підігрів сидіння для пасажира. Тобто пасажир сам собі регулює температуру, серйозно? Комфорту. Так, звісно. Підігрів сидіння в мотоциклі. Там такого немає? Там такого немає, так. І а для водія є підігрів сидіння? Звісно. Водій сам собі регулює. І з пульта. А там є підігрів сидіння для водія? Немає. Тобто підігрів сидіння на V2 мультистраді немає, тільки на V4. Ага, ага. Скажи мені, будь ласка, це ж правильно я розумію, що Ducati взяли інженерів, які роблять суто спортивні Ducati, засунули мультистраду в аеродинамічну трубу і там її продували до тих пір, поки не здобули правильного результату? Так, напевне, на сьогоднішній день це один з самих стабільних, самих комфортних мотоциклів на швидкості. Саме на за чого тут з'явилися? Так, з'явилися вінглети. Ось вони вже з таким допрацюванням. Це оновлений момент вінглетів. Є заслоночка, яка регулюється. Тобто, якщо ви там їдете на дворі плюс 5, дощ, і ваша швидкість не буде за 200 переходити, там, де будуть працювати вінглети, да? От, ви закриваєте заслоночку, і холодний поток повітря, дощу, вам не буде надувати коліна. Якщо для когось це, скажімо, критично. Вона зачиняється суто вручну? Так, так, вручну. Дуже звично, безпроблемно. Ага. Тобто аеродинаміка. Скажи, одна будь ласка... з кращих взагалі. От просто мотоцикл по аеродинаміці, по своєму комфорту на швидкості, напевне, еталонний в своєму форматі, в своєму класі. А по місту на такому можна? Бачиш, що ваг животворящий ділає? Ну, так. Да. Чуєш, а по місту на такому нормально їздив? Ти ж їздив? Ну, їздив. Нормально, нормально. Так, у міжряді трохи може бути не так сильно. Так він по ширині, як Матіз. Ні, ну ти звикаєш. Звикаєш, все нормально. Тим паче, що саме для ендуро-мотоциклів у нас головна перешкода у міжряді яка? Дзеркала автівок. Але за рахунок того, що він високий, у тебе кермо знаходиться трохи вище, ніж дзеркала легкових автівок і невеличких кросоверів, і тому більш-менш комфортно їхати. Слухай, а взагалі от, оця історія про міжряддя, ну ти ж порушуєш правила, правильно чи ні? Ні, ти рухаєшся в своєму ряді, тільки трохи ліворуч або праворуч. І робите момент випередження. А не обгон. А не обгон. І тут не наїжджай, будь ласка, там все окей. Саме головне, щоб якийсь дідусь на копійці не відчинив двері, щоб отак не зробити. Що, можна відчиняти двері, можна просто почати перелаштовуватись зі смуги в смугу. Ні, якщо ти їдеш у міжрядді сотку, то це безглуздя. Ну, це фігня. Ну, тобто, якщо затор, ти можеш спокійно там проїжджати, це нормально сприймається. Ну, це нормально. Ти, раді цього ти і купуєш мод, щоб їздити по городу. Тому що це, ну, скажімо так, головний плюс мотоцикла, коли ти в заторі їдеш у міжрядді. Якщо не можна їхати в міжрядді, то тоді нафіг мотоцикл, щоб стояти в пробці і жаритись на сонці.
Це як крузак, котрий їде по... По обочині? Так. Да. Навіщо тобі тоді крузак? Не знаю. Навіщо тобі крузак? Скажи, будь ласка, Дім, приставка «С», за що вона відповідає? Поясни мені, будь ласка, ось 4В4С. Приставочка «С», як ви задали питання, відповідає за те, що це комплектація, в якої будуть топові гальма стілема, електронна адаптивна підвіска, звичайній не буде такої підвіски, буде топова LED-оптика, звичайній не буде, безключовий доступ. От. Ну, звісно, дисплей буде чуть-чуть по-іншому, іншого формату. От, а так, в цілому, основні показники – це електронна адаптивна підвіска і топові гальма. Так. Скажіть, будь ласка, чи правий я буду, якщо скажу, що Ducati – це перший бренд, який застосував радари для реалізації адаптивного круїз-контролю, чи ні? Чи хтось робив це ще? Все вірно. В 21-му році, коли вийшла ця версія мультістради, от це був, скажімо, дебютний рік, от це перший мотоцикл в цілому, в якому були задні радари. Ось контроля сліпих зон. От вони по різним алгоритмам працюють. Там попередньо, якщо буде цікаво. Так, індикатор. Ага. Так, він може горіти і може моргати проблисково. Тобто це для різної інформативності, яка може бути небезпечна ситуація. Якщо цікаво, можу розказати. Якщо потім... Ні, я думаю, що це дрібниця можна. Так, і мотоцикл, в якого є адаптивний круїз-контроль, до 180 метрів діапазону до першого, скажімо, до першої перешкоди. Відстань міняється. Швидкість, скажімо так, по нормам безпеки всіх інших виробників, які також реалізовують зараз адаптивний круїз-контроль, це до 160 кілометрів ви можете його реалізувати. Угу. Тоді питання. В автомобілях може бути таке, ну це правда системи запобігання зіткненню, да? Але вони також працюють від радарів. Якщо, ну там також задіяний, скажімо так, радар, тут може бути таке, що він почне екстрено гальмувати, якщо перешкода якась на відстані там 50 метрів перед тобою вискочить. Дивіться, слово екстрено, він буде гальмувати в міру безпечності для свого водія. Якщо ця перешкода, у вас швидкість, наприклад, там 150, да, перешкода за 50 метрів стала, яка повністю нерухома, і зіткнення там буде через 3 секунди, можливо, це і раніше, да, там 50 метрів тільки проїде, от, то мотоцикл буде все рівно гальмувати, але повністю керування і інформацію для вас, там це буде легка вібрація, скажімо, на рулю, да, і моргання на самому дисплеї того, що зверни увагу, небезпечна ситуація. Тобто це не буде гальма в нолі, ви через руль, а фура проїхала. Да? Тобто, щоб ви змогли, для мотоцикла дуже важливо, щоб вигальмуватися в максимум і зманеврувати. Тобто, от завжди є шанс того, що остання секунда буде позитивна і ви уйдете від перешкоди. Це моменти навику. А гальмувати він буде? Ти ж розумієш, що екстрене гальмування на автівці і на мотоциклі – це два різні екстрені гальмування. Тому як тут це реалізовано? Ну, тому що якщо автомобіль може як вкопаний стати, ну, намагатись стати, да, щоб повністю запобігти зіткненню, може тримати себе в смузі, чи ще щось, тут же ж так не можна зробити. От як працює тут екстрене гальмування? І чи є воно? Ми на початку відео казали, що мультистрада дуже сильно відрізняється одна від одної. Що це навіть бувають взагалі інші мотоцикли, так? Пропоную перейти до заряджених версій, які мають взагалі різний настрій. Щоб всі правильно розуміли. Оце все те, що стоїть тут, це, в принципі, ну, там Грантур я бачу напис, але я там також бачив напис Грантур. Так, так, так. Так. Тобто є версія оце V2, так. V4, V4S. Так. Це те, що представлено отут зараз. Є версія V4S Грантур. Так. Сіра. І ще щось є, да? Отож, з жовтим. Є Rally, є Pikes Peak, і кожна версія ще може бути чуть-чуть в різних комплектаціях. У нас зараз в салоні представлені по факту на любий смак. Усі різні. Я розумію, просто ми не зможемо про всі поговорити. Так, оберемо так. Просто ті, які на початку, на які я сидів, бо вона найнавороченіша, правильно? Так, звісно, звісно. Сама і там... смачна і не тільки з технологій, а й смачна своєї історії. У нас колісна формула зазвичай це 19/17. Так, це уніфікація зараз колісної формули для всіх адвенчер-байків усіх різних виробників. Тобто 19-те колесо, а заднє 17-те з шириною профіля 170. І може бути на спицях або литим? Так, можемо вибирати спиці або литі на любу комплектацію мотоцикла. Але у нас є дика версія Pikes Peak, яка має 17/17 колісну формулу.
Так. І це взагалі щось інше. Це взагалі інше. Це взагалі мотоцикл, його створила історія гонок, скажімо. Це навіть не просто історія туризму, тому що концепція цього мотоцикла йшла із таких, напевне, самих преміальних змагань Pikes Peak. В цілому в світі існують, напевне, трійка змагань. Це підйом на гору Фудзі, потім остров Мен, всім відомий ТТ, і Pikes Peak. Це в Колорадо знаходиться гора, відстань майже 20 кілометрів, там 19900. Починається старт на висоті 2,5 майже, завершується на висоті 4,5, вже по бокам сніг лежить, скажімо. Оцей відрізок в 20 кілометрів має 156 поворотів. Угу. Це колосальні навантаження на техніку, колосальні навантаження на райдера. Щоб ви розуміли, мультістрада – це перший мотоцикл з усіх двоколісних, який вийшов за межі 10 хвилин пройдення цього етапу. Це типу Нюрбургринг для автомобілів. Перший Дукаті, який брав участь офіційно і виграв цю гонку, це був Гіпермоторт, літер 100S в 2008 році. От ці всі моменти цієї концепції, що потрібно для мотоцикла, щоб дати такі характеристики динаміки, гальмування і керування, да, вони були положені в концепцію майбутньої мультістради, бо, тому що це мотоцикл 4 в одному. Це мотоцикл може бути такий досить серйозним, називаємо не те, що спортбайком, а спорттуристом, який по місту не буде уступати там своїм нижчим, скажімо, братам, да, от, але це мотоцикл, який дасть не тільки спорт, а ще й комфорт. Тобто ви можете приїхати, я не знаю, на якийсь колосальну, скажімо, колосальний серпантин там в Румунії на Трансфегераш або Трансальпіна, своїм ходом, класно, за день проїхавши 700 кілометрів, не втомившись відносно, тому що це туристичний мотоцикл. Ні один спорт цього не дасть ніколи. Скинути кофри, які мотоцикл дозволяє реалізовувати ці кофри по бокам, і третій кофер центральний. Досить цікава система, можемо поговорити потім. Там система подвижності, яка стабілізує мотоцикл, не дає потоки повітря впливати на заднє колесо. От. Ви скидаєте ці кофри собі в готель, включаєте екшн-камеру і за півгодини спробуєте піднятися і відчути себе, ну, хоч на 5%, але учасником змагань Pikes Peak, розумієте, і притулитися до цієї історії. Перші змагання відбулися в 1916 році. Буквально на декілька років не було змагань, це під час війни. 43-44 рік. Тобто у нас, якщо так поки що підсумувати, тобто ми маємо туристичний ендуро, мультистрада у вакуумі, але виробник зробив таким чином, що вона може бути максимально спортивна, як версія Pikes Peak, правильно? Так. Максимально спортивна для того, щоб навалювати по асфальту. І може бути максимально офроудна, як мультистрада V4 Rally. І є щось посередині, те, що ми бачили декілька хвилин тому. Все вірно. Тобто ви можете обирати в залежності від ваших потреб, від ваших задач. Так, так. Ну окей, добре, а за рахунок чого його можна вважати спортивним? Тут інший двигун стоїть, так? Дивись, ну, по-перше, тут повністю інший маятник. Тут маятник консольного типу, на відміну від стандартного маятнику, який встановлений на інших мультистрадах. Так. Тут маятник консольного типу. До речі, поки я сюди тицюю пальцем, Дім, скажи мені, будь ласка, як мультистраді з таким об'ємом двигуна вдалося зробити такий невеличкий глушник? Тому що коли ти сідаєш на гуся або на КТМ 1290, там є ось така бандура. І виробник каже, що це тому, що Євро 4, Євро 5, Євро 6, ні, тому що екологічні норми. А тут він досить тендітний, як їм це вдалося? Дивіться, це все дуже просто, тому що вся викупна система, вона займає не тільки формулу банки, да, яку ми бачимо, яку, ну, там в КТМ вона реалізована, а вся система каталізаторів, і де має, ну, там, вага близько 10 кілограм цих каталізаторів, вона знаходиться максимально знизу, ось вона тут. Ви її візуально не бачите, це дає ідеальне співвідношення ваги, воно розташоване на рівні ваших підніжок, щоб ви відчували мотоцикл, ну, напевне, з рахуванням усіх законів фізики максимально мінімально. Але це краде клірінс? Ні.
Чому краде кліренс? Воно знаходиться чуть-чуть вище відносно маятника, да, відносно самого двигуна от, брати. Тому на кліренс ніяк не впливає. Нижня точка все рівно це буде у вас, от, наприклад, ну, в цьому виконанні. Це ні, ну ж тут я система. Бачу каталізатор, він самий найнижчий. Це захист двигуна, а каталізатор самий найнижчий. Ну, можливо... Ні, ну тут однозначно між коліс краще нічого не пропускати, я думаю. Ні, ну версії PicePeak так, але я бачу, що система вихлопу, наприклад, на раллі, там уже вона трохи по-іншому виглядає, вона максимально пласка, і вже вона, якщо мені здається, не нижче, ніж піддон двигуна. Але не забувайте, що це відносно спортивний мотоцикл, в якому так, конкурента кліренса взагалі як такого не може бути реалізовано. Тут а тут близько 20 сантиметрів чистого кліренса. А вартість? Вартість цього мотоцикла 34 євро. 34 так, євро? Так, так. PicePeak. PicePeak. Це вже... ще один момент, перепрошую, хотів додати. Що його відрізняє від інших своєю спортивною харизмою? Да? Це топова підвіска Yolins. В попередніх усіх мотоциклах, які ми розглядали, це підвіска Skyhook. Угу. От, кстати, по своєму... Найтовща. Найтовща в своєму 50 класі. 50 мм. 50 мм, так. Конкурентів там 48-49 є. Мультистради сама широка вилка. Тут іде підвіска Yolin Smart 2.0. Така підвіска в Panigale V4S, Street Fighter V4S і SP. Звісно, хода інші, але в цілому алгоритм роботи, в цілому концепція – це така сама підвіска, яка дарує ці спортивні всі характеристики. І ширина заднього профіля гуми 190, це як спортбайка. Тобто ви можете поставити чистокровні сліки, якщо ви хочете там пробувати себе на треку. Це коли ми просто потрібно глядачеві пояснити, що коли Дмитро каже, що це з Панігалі, а то зі Street Fighter, то це для людини, яка цікавиться автівками, коли мова йде про якийсь там Passat або якийсь Golf, то це з Audi RS3 або з Audi RS4 або там з Audi RS6, оце звідти взяли і поставили на Golfа. Це приблизно так. Так, так, максимально спортивна еталонна концепція в Ducati, це спортивні мотоцикли. Тобто технічно він дуже сильно відрізняється від своїх стандартних побратимів, технічно бачу по підвісці. Маятник інший, налаштування двигуна такі інші, самі? Інші. Ну. Йшла третя доба нашого перебування в салоні Ducati. Дуже цікаво з тобою спілкуватися. Я буду приїжджати сюди без камер, просто щоб з тобою спілкуватися. Скажи, будь ласка, щодо двигуна. Він має такі ж самі налаштування, як і на стандартних побратимах, чи тут інші налаштування? Технічно по механічним узлам це однакові. Тобто потужність видається 170 кінських сил, крутиться 10750 обертів, ця потужність видається. От, по номам 126 ньютонів крутящого моменту видається. На яких обертах, не пам'ятаєш? На 7,5. От, досить, скажімо, рано, якщо для такого двигуна V4-4 циліндра. Але порівняно з усіма іншими мультистрадами, які ми взяли до уваги, в режимах налаштування з'являється новий режим. Окрім спорта, який також дарить емоції, з'являється режим рейс. Угу. Повністю інший режим по відчуттям. Це щось дике, щось неймовірне, щось спортивне. Сам собі зауважу, убирається режим ендуро. Режим ендуро скрізь присутній на всіх мультистрадах. От, на PicePeak режиму ендуро немає. Є урбан, турінг, спорт та рейс. Ну все все програмна історія, програмна тому історія. Що у нас drive-by-wire, правильно? Так, електронна ручка газу. І тому все це можна налаштувати. Так. Угу. Тебе є якісь питання по цій версії? Ні, немає. Ну я просто, щоб для себе розумів, це найдорожчий мотоцикл в цій серії, правильно? Він не для того, щоб виїжджати за межі міста. Тобто він чому? Завжди для асфальту. Я вам скажу, це мотоцикл все рівно з ходами підвіски 170 на 170, в попередніх версіях 170 на 180, а в ралі 200-200. Тобто 170 хід підвіски, ні один стріт і ні один не може похвастатися. Всіх класично там 120-130, і це вже вважається, скажімо... На дальничок це буде добре. Це шикарний мотоцикл, спорт-туризм. При крейсері, типу, 180... Дуже зручна підвіска, вона не буде втомлювати. Правда? Тобто ви можете їхати комфортно із спортивними генами, спортивними можливостями цього мотоцикла і отримувати ще десь максимум фану на тій чи іншій дорогі, якщо буде дозволяти покриття. Конкурентів да, ну добре, є подібні мотоцикли, але все рівно не з такими підвісками, не з такими гальмами. Ну, я зрозумів. А якщо говорити про версію раллі?
Тобто, то... якщо я буду максимально... Давай просто спробуємо обрати щось. Я просто для себе хочу зрозуміти. То, якщо буду максимально безпардонним, тобто це КТМ 1290S, а це 1290R. Це дуже грубо і максимально безпардонно. Тобто приблизно. Фу, як грубо. Приблизно просто за рахунок підвізки ми їх... Він образився, ти їх, бачиш? Ні-ні-ні. КТМ – шикарні мотоцикли. От, і БМВ також. Тільки підвізка відрізняє. А тут же ж бак 30 літрів. Це формат адвенчера. Що, на R-ки відрізняється і колісна формула, там 21 на 18, ні, там 19 розумію, на 17. Я розумію. Виліт вилки також буде відрізнятися, сам трейл, тому що буде нижче все стояти. От. Так, звісно, звісно. Приблизно, грубо це так, так? Так, але це преміальне. Тому що підвізка Smart такого формату від Yolins, вона, ну, мені здається, кожен власник якогось мотоцикла, ми не будемо говорити за Ducati, будемо в залежному такому от... всесвітньому вакуумі мотолюбителів. Мріє, а на КТМ буде ВІПІ стояти, мріє, так? Буде ВІПІ, звісно, стояти. Мріє про Йолінс, тому що це топовий виробник в мотосвіті. І мріє, щоб стояли Гальма з Тілема. Ну, це круто. Це ага. Круто і круче не існує. В такому спортивно-туристичному мотоциклі... А от такі часто беруть? Так, відносно часто. Так, звісно. Тобто і... вартість не як, типу, нормально. У нас в Україні як? Або Альфа 50 кубіків, або Pikes Peak, розумієш? Тобто середина майже нікого не цікавить. Ну так. Да. Можна кататися по місту з друзями, які катаються на спортбайках, в яких через 30 кілометрів на сокарі в лапках болять уже руки, шия, спина і коліна, а ви можете... поїхати сьогодні кататися з друзями і по місту, ну, максимально бути необмежений в швидкості, так? А завтра поїхати до Львову з хлопцями на бірфест, а післязавтра в Одесу скупнутися. Тобто, угу. І це все може реалізувати цей мотоцикл зі спортивними характеристиками. Супер. Давай поспілкуємось про цей. Залюбки. Отже, це Multistrada V4 ралі, максимальна офроудна версія, наскільки можна собі уявити, правильно розумію? Як ти вже казав раніше, перш за все, тут хід підвісок інший по 200 мм попереду і позаду. Так. І вона теж регулюється... Електронно-адаптивна повністю. Ага, через меню ми можемо змінювати жорсткість підвіски? Звісно. Там навіть більше не тільки жорсткість міняється, а сам алгоритм... Ага, бачу, бачу. А якщо затиснути на 2 секунди, то він присідає? Так. Ага, ага. Отже, саме головне те, що це мотоцикл, який має іншу підвізку з більшими ходами. Тут є спеціовані у нас диски. Безкамерні колеса, так. Безкамерні колеса. Яка ще така від... Ну, я бачу тут багато таких елементів, які дозволяють зменшити ушкодження саме металевих елементів мотоцикла. Тобто тут угу. Пластикові накладки. Неполірований алюміній, бачу. Ага, прикольно, прикольно. Да, досить цікаво і досить дорого і ексклюзивно виглядає. Дивіться, ємність бака збільшилася 22 літра, і скрізь 22, 30 літрів, але ширина і габаритність мотоцикла не змінилася. Тобто ці дуги, які ми зараз бачимо, це як аксесуар вже стоїть, в оригінальній Дукаті, ага. Вони стануть що на цей мотоцикл, що на цей, і ніяк не буде відрізнятися. Тобто один і той самий аксесуар підходить на мотоцикли. Вони змінили чуть-чуть концепцію реалізації самого паливного баку. Іде пластиковий накладка, а внутрі пластиковий бак. Тут повністю алюмінієвий бак, тобто вони за рахунок оцих всіх елементів збільшили його об'єм. Плюс вони чуть-чуть збільшили оцю частину, яка на габаритність ніяк не впливає, але покращує вітрозахист. Вони збільшили самі оці бокові дефлектори накладки з такими, скажімо, загибами, які покращують вітрозахист на швидкості. Збільшили скло. От, і виходить, що цей ну, мотоцикл... бокс для телефону. Там от по центру був, а тут так. Він збоку. Так, тому так. Що це під паливо пішло. Ти ж розумієш, що саме для ралійної версії досить важливий такий показник, як запас ходу. Ні, ну, звісно. Тому що якщо ти поїхав кудись у Монголію, я, правда, не знаю, чи цей мот зможе вижити там на тому бензині, але тим не менш... Запас ходу – це дуже важлива річ. Чуєш, Дім, але подекують, що це не самий економний байк у порівнянні з конкурентами. Тобто, кажуть, що у нього витрати пального десь 6,4, 6,6 на 100 кілометрів, а у конкурентів, типу, витрати пального трохи менше. Можемо цікаво зауважити, сам двигун V4, який ми про нього говорили, він має такі цікаві рішення свої, наприклад, колінчастий вал крутиться в іншу сторону порівняно із колесами і розпідвалами. Це дає...
такий момент, який компенсує силу гіроскопа на колесах. Тобто мотоцикл в своїх габаритах, в своєму об'єму двигуна, він буде все рівно легше перекладуватися в поворотах і буде легше рулитися. Тобто таке цікаве рішення по своєму коленвалу, по своїй направленості руху. Потім два циліндри, які знаходяться, скажімо, ближче до райдера, вони систематично вимикаються. Ну, вимикається тільки задня частина? Задня частина, так. Щоб заощаджувати, щоб він не перегрівався щоб на колесі? Щоб не перегрівався, щоб, скажімо, в норми екології також. Угу. Це ж таки 170 кінських сил, це як-не-як потрібно десь в норми входити. От, і оця фраза по розходу палива, яку ви сказали, так, є моменти, в які можна загнати цей мотоцикл в швидкісному режимі, де він буде їсти палива більше, ну там на відсотків 15-10, можливо, ніж конкуренти. Але ми можемо конкурентів загнати в такі самі рамки, де будуть вони їсти більше, ніж буде їсти мультистрада. Раунд. Тобто на швидкості 90 – окей, а давайте на швидкості 190, якщо є можливість їхати по німецькому автобану, це все в нормах закону. От, ні один інший мотоцикл, ну там для позита це буде вже напряжно в цілому їхати з такої швидкості крейсерської тримати. От, для інших конкурентів буде ок, питань немає. От, але по розходу палива явно вони не будуть економніші. Це 100%. 100%. Угу. Тому такий нюанс, десь інші виробники аргументують як їхню перевагу, вони економніші. Угу. Але ніхто ж не говорить, в яких режимах швидкість тримати. Ну так, так, в принципі, тримати. Як і з автомобілями. Ну, це не виробники стверджують, це стверджують райдери, які катають на різноманітних мотоциклах, і вони стверджують, що це дані в середньому по лікарні, типу такого. 6,3. Так, але райдери, які катають на таких мотоциклах, вони самі ж після ствердження, що він їсть чуть більше, ніж його попередній Дукаті, ще зауважують, що цей більше. Мотоцикл їде чуть більше, ніж попередній Дукаті, в власному відчуттю. Тому що його аеродинаміка, його підвіска і його такий момент керування, що ти не відчуваєш якоїсь небезпеки у швидкісному режимі. Це максимально зручно, впевнено, контрольовано, а на спідометрі вже там чуть-чуть ми нарушаємо швидкісний режим ті чи інші країні по відчуттям, тому що раніше була швидкість, наприклад, 120, да, і ви відчували її, а тут вже на таких мотоциклах з такою концепцією монокока, яка дає контрольованість, цією концепцією, скажімо, двигуна, який дає потужність велику, підвіски топової, це аеродинаміки на кращій в класі, це дає відчуття такого іншого рівня мотоцикла, як двоколісного транспортного засобу. Чотири в одному, який їде, комфортний, рулиться, валить. Ну, і, напевне, ще виглядає смачно. Окей, а він скільки коштує? Дивіться, це версія V4 Rally, комплектація Adventure. Сюди входить підніжка центральна, бокові кофри, підігріви сидіння, рукояток, тобто така максимально заряджена версія. То вона коштує 32 500 євро. 32 500. Але це фул мотоцикл, ви розумієте? Тобто, якщо конкурентів зібрати такого самого формату по таким самим різним смаколикам, по аксесуарам, по технічним можливостям, приблизно ціна буде десь подібного формату. Угу, угу. Ну, от, що б обрав ти, якщо говорити? Ну, ми давай не будемо брати базові, тому що я б особисто обирав щось базове. Чому? Тому що, ну, для мене, в принципі, воно все плюс-мінус однакове. Тому тут треба спробувати, і коли ти прикатаєшся, можеш робити висновок. Ти людина з досвідом. Ну, певним досвідом, ну, однозначно. Ну, слухай, ти такі слова кажеш, я такого ніколи не чув. А що б ти обрав, от, наприклад, то? Ні, це? Я 100% би обрав би для себе ралі, тому що саме у моїй картинці світу я десь їду там, де мало асфальту. Мало асфальту. І там, де нікого немає. Там, де нікого немає. Тому для мене саме ось ця версія або, наприклад, Desert X. Desert X, він, як на мене, буде трохи цікавішим. Чому? Тому що він хай не такий наворочений, але він має трохи іншу вагу. Desert X важить... Це ж універсальніше. Я знаю, що універсальний, але я думаю, що краще мати тоді декілька мотоциклів. Тобто, якщо ти мрієш катати по асфальту один, якщо ти їдеш куди, не знаєш куди, там, де не буде ні асфальту, нічого, то я б, скоріш за все, обрав би собі Desert. Він мені подобається. Але ми прийшли знімати мультистраду. Але тоді саме оцей варіант. Саме оцей варіант. Можна на ньому катнути? Я думаю, не так. Мені. Я не буду. Я думаю, Денис обов'язково катне на днях на цьому мотоциклі, кайфане і нам розкаже свої враження. Залюбки, залюбки. З превеликим задоволенням зробимо це. Поїхали тоді? Давай.
Отже, друзі, Ducati Multistrada. І ви знаєте, які найперші відчуття від цього мотоциклу? Я був неймовірно здивований. Складається таке враження, що це мій мотоцикл, що я на ньому приїхав в салон, поспілкувався з Дмитром, сів на свій мотоцикл і їду додому. Мені взагалі ні до чого не потрібно звикати. Це неймовірні відчуття. Він такий лагідний, такий піддатливий, що я цього просто не очікував. Не знаю, може це за рахунок того, що трохи з'являється якогось досвіду. Постійно змінюєш якісь мотоцикли. Але такого дивного відчуття у мене ще не було. Буду максимально відвертий. І ви знаєте, який прикол? Я попросив в салоні Дмитра, щоб він мені встановив заднє сидіння, тобто сидіння пасажира, на 5 сантиметрів назад, тобто максимально назад. І я зрозумів, що мені занадто багато місця. Мені було незручно, тому що я не дотягувався до керма. Прийшлося гальмувати, ставати та переналаштовувати сидіння. Ось така ситуація. Але що я можу вам відповісти? Він неймовірно легкий, зручний і зрозумілий. Так, це перші відчуття, звісно, це ще не висока швидкість, звісно, ми рухаємося по асфальту, але все неймовірно зручно. Зараз я поки що переміщуюсь в режимі Urban, поки що трохи звикаю до мотоцикла, не знаю, чи встигну до кінця зйомок зробити це, але тим не менш. Їду і відчуваю себе на всі 5 балів. Мені не потрібно навалювати, щоб витискати той крутний момент на якихось там 8 тисяч обертів або ще щось таке. Я дійсно дуже люблю клас туристичних ендуро і мені подобається саме великі туристичні ендуро, важкі туристичні ендуро з об'ємом двигуна літр плюс. Але не на всіх так зручно, як на мультистраді. Звісно, коли інженери створювали саме мультистрада V4, головним критерієм було зробити максимально комфортний мотоцикл. Звісно, після того, як на ньому я б здолав би 1, 2, 3, 5 тисяч кілометрів, може б у мене трохи думка і змінилася, але перші метри вказують на те, що ця штука просто неймовірно вдало вийшла у інженерів і дійсно тут їхати максимально комфортно. Квікшифтер працює чудово, індикація сліпих зон працює чудово, постійно мені допомагає. Я не відчуваю ніяких провалів від роботи двигуна, від позначки в 4 тисячі обертів, і я поки що далі, ніж 7 тисяч не крутив, але немає такого, що спочатку нікого немає, потім щось там з'являється, а потім трапляється якийсь шалений вибух. Цього немає. Тяга неймовірно рівна і йде туди, як я вже казав раніше, до 7 тисяч обертів без жодних вибухів. Це може не так емоційно, але 100% це дуже передбачено. Ти можеш рухатись і можеш не очікувати ніяких сюрпризів від цього мотоциклу. Товариство, ще задовго до того, як я сів на Ducati Multistrada, V4, я чув таку думку, що у порівнянні з KTM 1290 мультистрада буде більш лагідна, більш комфортна і не така провокативна, як, наприклад, той самий KTM. І ви знаєте, здолавши ці перші 10 кілометрів на мультистрада в режимі Urban, я з цим категорично погоджуюсь. Тому що не відчувається такого, що тобі постійно хочеться навалити. Ти просто їдеш і чилиш, все. У тебе все окей, життя вдалося, ти просто готовий здолати 1-2-3 тисячі кілометрів без жодних проблем. Звісно, може після цієї відстані якась думка у мене і зміниться, але тим не менш, він відчувається неймовірно комфортним. З вітрозахистом я ще не готовий сказати, що буде відбуватися на високих швидкостях, але, йо-майо, нема жодних проблем. 200. Він начебто їде по рейкам. Це неймовірно. Просто по рейкам. Як таке може бути? 200 на тобі, 220 на тобі. І це версія ралі. Це не Pikes Peak. Це не RS, це просто ралі. На спеціальних дисках з ходами підвіски у 200 мм попереду і позаду. 200 на тобі, він як по рейкам.
Блін, це неймовірні відчуття, мені подобається. Я не скажу, що він перекладається занадто легко, як, наприклад, той самий Ducati Monster, або, наприклад, як той самий Triumph Speed Triple 1200 RS, який був теж на нашому каналі. Ні, звісно, це мультистрада, це високий центр ваги, це певні технічні рішення. Але те, що у порівнянні з тою самою Африкою Twin, це просто спортивний болід, це 100%. З ходами підвіски у 200 мм. Отже, друзі, це були неймовірні відчуття. Мені дуже сподобався Ducati Multistrada V4S версії ралі. Це класна універсальна техніка, яка дає тобі величезну кількість емоцій на асфальті, на дорозі, під час подорожі. І саме головне, що ти можеш не задумуватися, яка дорога чекає на тебе попереду. Буде там асфальт, не буде там асфальту, буде ґрунт або пісок. Якщо в тебе є скіл, цей мотоцикл тобі дасть все, що ти захочеш. Ось такі висновки, товариство, у мене, і нам слід повертатися в мотосалон Ducati. Отже, Дім, наскільки я розумію, у нас ще є топова версія, але її немає в Україні. Це версія Multistrada RS. Чим вона відрізняється, ну, наприклад, від Pikes Peak? Там реалізований повністю інший двигун. Двигун від Street Fighter. У нього вже в стоці 180 кінських сил, а не 170. От, двигун крутиться на 1500 обертів більше. Це вже такий формат максимально спортивного мотоцикла з титановим підрамником. Коротше, Multistrada RS немає, про неї нічого слухати. Мотоцикл. Друзі, я дуже сподіваюся, вам сподобалось. Не знаю, до чого Денис казав про порівняння Golf і Crafter. Чесно кажучи, так і не зрозумів. Я б говорив про те, що це як Golf 6 на механіці з 1.6 MPI і Golf 8R. От я б сказав так, мультистрада може бути дуже різною. Початок вартості 18-200 євро, закінчується вартість десь на 34, якщо говорити про ті мотоцикли, які є наразі в наявності. І на кожен з них є знижка 5%. Сподіваюсь, вам сподобалось. Далі більше. До речі, скажи, будь ласка, щодо сухого щеплення. Ти кажеш, нарешті встановлене сухе щеплення. У нас сухе щеплення допомагає зменшити витрати на трансмісію, правильно? Правильно. За рахунок того, що там нема трансмісійної рідини. А щодо ресурсу сухого щеплення? Наскільки він менший ресурс? Я не скажу, що він менший, в залежності від експлуатації. Напевне, для людей, які будуть ставити собі сухе щеплення, на будь-який Ducati ми можемо як опційно встановити, От, то це вже люди будуть використовувати мотоцикл більш спортивніше. От. Але ми не забуваємо, що сухе щеплення дарує не тільки менші втрати потужності на заднє колесо, а й дарує більший ресурс самому двигуну, тому що у вас масло, яке змащується в внутрішню групу. Денис, поїхали. Да, зараз їдемо. А скажи, будь ласка, скільки бюджет, наприклад, якщо встановити сухе щеплення на двигун V4, скільки буде бюджет? Додатково, ну, додатково не пам'ятаєш? Так? 10, думаю, приблизно 1500 євро, це буде з роботою і з усіма елементами. Ага, це ж там бувають такі декоративні прозорі кришки. Декоративні прозорі кришки, це не на сухому щепленні, це на будь-якому мотоциклі Ducati можна встановити. Це автермаркет робить, там бренди CNC, наприклад, або Duca Bike. От. А сухе щеплення – це буде не прозоре, це буде чистої крові механізми з максимальним шумом, грохотанням і харизмою Ducati.